Привіт, малюємо третього ангела, такого, що буде сидіти. Так, личко. Покажемо йому зачіску, як хмаринка, волосся. Покажемо, що він сидить, отаку криву лінію, тут буде коліно, п'яточка, п'яточка на рівні попи, пальчики. Так, ручка від плеча. Давайте покажемо, яка вона буде довга. Тут долонька буде тримати сердечко. Покажемо, що ручка смачненька, не худенька. Тут локтик. Так. І давайте намалюємо серце. Щоб він тримає серце. Потім нам треба оченятка показати закриті. Бровки, носик, посмішку і крилишко одно і крилишко інше. Так, не забуваємо одягнути ангелочка. І ще одну ніжку, да? Так. П'яточка. Тут подивилися, щоб вони були однакові. Стопи наші. Ось так, зайве витрим. Буде все супер-пупер. Тут буде друга рука. Пальчики можна показати. Все, будемо приступати до кольорового вирішення.